Що сказати? Я поки не знаю, будемо така пісні співати. Наступна пісня, вона так більш бойова, тому що зараз пішло ніби стилістика фестивалів, ніби більш українського духу, вона там більш приймається. Пісня називається «Кричи», що означає «Кричи всім собою, душою». Коротше, кричимо. Не старались, не пробували. На нас, так, в групі, можна сказати, називається просто «Шмарклі». Так, як є. Thank you.
все, що хочеш, знищ і рви. Та не забув смак волі. Не плач, не знай, не вір. Не можна відпускати. Ти що тобі життя дає? Не треба забувати. Не плач, не знай, не вір. Не можна відпускати. Ти що тобі життя дає? Те, що бачиш, не буде існувати, в собі ти щастя віднайди. Нікуди, що бачиш, не буде існувати, в собі ти щастя віднайди. Менше. І вийшло, коротше, саме довша назва, яка є в нашому репертуарі. Називається вона «Думками колихає теж». Наступну пісню
слова до неї написав, вон там сидить за пультом, Олєшка. Пісня, вона трохи там, як то, в общому, цензуру пройшла, деякі слова з неї трохи поубиралися, і вийшло те, що зараз ви почуєте. Пісня називається «Яма». Мій рідний брат, я йому вдячний за неї. Звичайно, пісня не є така, аж дуже, як вам сказати, для загального прослуховування. В общем, тому що не кожна людина може її поняти. Пісня називається «Я псих».
що, напевно, ми вже трохи надоїли. Будемо закінчувати. Остання наша композиція є сама старіша. Ми саме перший раз з нею на сцені виступали. Це було в Тернополі. Це був 2009 рік. 21 березня, так? Пісня називається «Бучач». Ситуація полягає в чому, що, в общем, всі пісні, що ми змогли зробити в акустичному, так, ми зробили. Більше ми нічого не зробили в акустичному варіанті. В року воно трошки зараз не так буде звучати. І я думаю, що ми щось зіграємо з того, що ми грали. Ну, давайте з того, що починали, то ми закінчимо. Це буде там. І нам все від це не сховати, і свій забути дома бюлетень. І все ж буває просто сумно. Yeah.
Дякую! Надіюся, до вас зустріч.